Денис Сісін. Вільний фотограф, автор більшості відомих репортажних зйомок у нашому місті та області. Прес-секретар команди «Миколаїв Ралі Тім». Євген Гриневич. Пілот та засновник миколаївської ралійної команди «Миколаїв Ралі Тім». Призер чемпіонату України, кандидат в майстри спорту України по автоспорту. Ми раді вітати наших гостей у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Знаємо, що нещодавно ви повернулися із змагань, тож розкажіть нам, як це все відбувалося. Так, вернулись з села Кам'янського. Приплили быстрее, наверное, чим вернулись. Ну, етап був отличний, організація була супер, все було супер, но погоди були свої плани на этот етап. Даже всі старання організаторів соревнований не вийшли, щоб провести повноцінний етап. Ну, етап не состоялся. Угу. То есть всех можно поздравить с техническим финишем. Ничего себе. А ось про це хочеться детальніше. Як часто таке буває, що погодні умови заважають проведенню змагань? І що тоді робити у цьому випадку? Ну, это впервые в истории, и мы стали свидетелями этого. В автоспорте в Украине еще ни один этап не отменялся из-за погодных условий. Это впервые. Ничего себе. И что ж теперь будет? Теперь все ждем следующий этап, который будет 18-19 августа. Это ралли Куяльник в Одессе. Давайте повернемось зараз до того дня, коли погодні умови завадили вам взяти участь, не тільки вам, абсолютно всім командам. Як все розпочиналося і взагалі які були враження від цього? Ну, начиналось все очень хорошо. Мы приехали в село Кам'янське среди ночи. То есть гостеприимство села было процентов на 200, если не больше. Утро тоже начиналось многообещающе. Было солнышко, было все хорошо. И потом, когда мы поехали прописывать трассу, в принципе, две стороны мы проехали. Прописывать трассу, это что означает? Ну, это я диктую, это мы едем на гражданской машине, я прописываю дорогу штурману Тане. Таня это записывает, а потом в боевом режиме мне это все диктует. И два проезда мы успели сделать по хорошей погоде, по солнцу, все было отлично. Ну, а потом на середине третьего проезда пошел ливень и застал нас среди поля. То есть мы стали заложниками поля. Ничего себе. Да, ну пришлось оттуда выбираться, конечно. Ну, скажем так, что гражданская машина наездилась больше, чем спортивная. Так як змагання не відбулись і перенеслись на найближчі дати, які будуть у серпні, то що планується? І давайте розкажемо вже детальніше, що це буде за змагання, який етап? Ну так, да, соревнования не состоялись із-за погодних условий, просто всім був об'явлений технічний фініш, тому що все-таки приїхали, все, учасники, просто так організатори не могли відпустити. А 16-17 августа буде в Одесі четвертый этап чемпионата Украины по мини-ралли, Кубок Лиманов. Это одно из лучших в Европе событий будет. Да, это будет открытие в центре города, возле оперного театра. А сама спортивная трасса будет находиться в село Севериновка. Угу. То есть там будет ожидаться где-то около 60 экипажей со всей Украины и ближнего зарубежья. Розуміємо, що ви вже готові до цих змагань, тому що готові були ще заздалегідь, але все ж таки запитаємо, і можливо це буде навіть порада зараз для любителів автоспорту, як готуєтесь до цих змагань, можливо, якийсь технічний огляд робите, щось готуєте? Ну, якщо чесно, нам дуже повезло, що погода вмішалась в третій етап, і ми знайшли деякі недостатки, які могли б нам на цьому етапі помішати. Поэтому мы их сейчас экстренно устраняем, и в принципе машина будет через неделю готова к четвертому этапу 100%. Пане Денис, мы знаем, что вы точно запам'ятаете той технічний фініш, тому що він залишився у вас на світлинах і всі ці змагання, які ми зараз пропонуємо нашим глядачам до перегляду, а вам, друзі, пропонуємо їх прокоментувати. Зараз наші режисери покажуть нам наші фото, світлини, які нам наші ранкові гості заздалегідь запропонували. І ось, до речі, пане Денис, які у вас враження від тих змагань? Дуже мокро. Все, ми бачимо вже світлини. Так, це вже завершення. Это вот у нас техпарк наш, наше место. Это палаточку, которую успешно дождь в субботу поломал нам. То есть мы остались без палатки.
намочил все, что только можно было. Это хорошо, что у нас наши партнеры выделили нам микроавтобус, точнее даже автобус, в котором у нас хранились все вещи, и только благодаря этому у нас все осталось сухим, потому что действительно дождь был очень сильный, техпарк в принципе плавал. Женя плавал там на трассе, а мы плавали в техпарке. Сейчас. Просто в шоке все были, как это, что теперь с гонкой, то есть абсолютно ничего не понятно было. Хлопці, ось зливи – це, мабуть, таке природне явище, від якого не застрахований ніхто. І ось від вас, як від дійсно професіоналів, хочеться зараз декілька порад для водіїв. Що робити? Можливо, якісь лайфхаки, коли ти в дорозі потрапляєш у зливу, у таке наводнення, що робити, щоб не потрапити в аварію, щоб не зробити якусь надзвичайну ситуацію? Не їхати. Ну, в першу чергу, так, звісно, що касається за соревнования по поводу дождя. Мы когда на КВ отметились с Таней, она меня спросила, как раз на КВ мы только заехали, и пошел сильный ливень. Она мне говорит, а мы будем вообще стартовать? Я говорю, мы карточку контрольную получили, мы уже 100% будем стартовать. Она, так ничего ж не видно. Я говорю, это уже будет потом. И мы выехали на старт, и в принципе, да, старт отменили. Вернее, они отложили сначала, а потом мы вообще отменили. А вот водителям, которые на дороге во время ливня, ну я лично советую останавливаться. 100%. Если сильный ливень, плохая видимость, ну, 15 минут ролі не зіграють, ну, краще зупинитися і переждати. А якщо затяжний такий дощ, що дійсно, розумію, що він на декілька годин, також варто перечекати, чи все ж таки можна ризикнути і поїхати? Ну, це, опять же, все залежить від кількості осадків. Якщо осадки не настільки великі, можна, звісно, їхати. Якщо осадки великі, я би краще переждав. Ну, лично я би переждав. А ось ви сказали, якщо опади невеликі, які причини мають стати на заваді для водія, щоб вирушати у дорогу? Що б ви не рекомендували? Ось бачите, такі природні умови, і кажете, все, я не поїду. У кожного по-разному, наверное, ситуації бувають різні. Ну, в першу чергу, якщо далека дорога, то, звісно, потрібно подивитися хоча б прогноз погоди. Ну, але ми знаємо ще прогноз погоди. Да, в воскресенье утром мы проснулись, солнышко, все вообще шикарная погода такая, и все нервозно так сидят, смотрят в телефон, еще интернет очень плохой был, и все ждут по полчаса, пока погода это покажет. В субботу обещали в 3 часа, и в 3 часа вот прошел ливень, вот как раз четко по графику. А вот, к сожалению, в воскресенье так же самое немножечко переносилось там по времени, но все равно дождь пошел раньше. А по поводу того, что Евгению немножко повезло, потому что он стоял в очереди на старт и уже пошел ливень. А я в этот момент был в поле. Ну у меня были все с собой дождевики, ну тут не в этом дело. Я по поводу пилотов, то есть некоторые успели приехать, но их ливень застал. Можете представить, грунтовая дорога, да, которая буквально за 10 минут превращается по колено в озеро. Да, это ну, далеко не приятная штука, особенно когда у тебя спортивный автомобиль, очень дорогой, а тебе останавливаться нельзя, и просто ребят, которых застало это все, я думаю, что им, ну, скажем так, впечатлений хватит еще очень надолго. Хотя те, которые спортсмены остались в сервис-парке, не стартанули, они очень хотели, они так хотели, знаете, как дети, да, вот лужа, вот хочется туда вот нырнуть и... А ось журналісти, як потім добиралися до старту? Слава Богу, я просто недалеко ушел. Тобто ви вплав? Да. Я підготовлений, я завжди їжджу, у мене є берці, форма, яку я завжди використовую. Но скажу так, що талани, оказывается, промокають і дуже швидко. А ось на ці найближчі змагання вже дивилися погоду, не передбачається ніяких злив? Дощ. Боялась бы, конечно, очень боюсь залазить, но за неделю до этапа дождь там все-таки есть. Ничего себе. Будем надеяться, что пронесет. Что кажут организаторы? У организаторов телефона в канцелярию нету, к сожалению. Да, чтобы вы понимали, просто всю ночь вот между субботой и воскресеньем организаторы нанимали дополнительно экскаваторы и просто вот экскаваторами убирали грязь, которую смыло с поля, ну, потому что ландшафт там такой довольно-таки... бугристый. И потом на своих личных машинах они ездили просто по болоту туда-сюда, разгоняли, есть даже видеоролики в интернете, как
очевидцы это все снимали, это все организаторы показывали. Не покинули участников в беде, и навпаки доклали абсолютно тут все посыл. Тут нужно отдать должное, то есть организаторы до последнего просто спасали ситуацию. Ну, к сожалению, если бы было немножечко больше времени, хотя бы несколько часов, скажем так, сухой погоды, то, ну, мы бы точно какую-то часть проехали. Вот. Поэтому даже изменили из-за погодных условий, изменили конфигурацию трассы. Хлопці, у вашої команди дуже багато прихильників у нашому місті та області. Навіть є своєрідний майже фан-клуб. Чи збираються ваші прихильники з вами їхати на ці змагання? І наскільки підтримка миколаївців для вас важлива? Поддержка миколаївців для нас завжди була важлива, дуже важлива. Ми благодарні миколаївцям, хто нас підтримує. А на этот этап, на четвертый, на Куяльник, да, уже изъявили желание, некоторые николаевцы уже собираются ехать. И не только николаевцы, и из Херсона у нас есть болельщики, тоже едут. Тобто у вас не только в нашем месте, а уже и по Украине появились прихильники? В Херсоне, да, не будем скрывать, есть в Херсоне поддержка у нас. Ми також будемо тримати за вас кулачки усією нашою командою. Нагадайте тепер нашим глядачам, коли буде проходити змагання, щоб вони закарбували у своїх нотатниках цю дату і знали, що саме цього дня вони їдуть підтримувати наших. 18-19 августа, Одеська область, село Сіверіновка. Будемо раді всіх бачити. Друзі, не втрачаємо можливості підтримати нашу ралійну команду.